Повний. День несе подвійну характеристику. Перша половина дня сприятлива для спілкування і встановлення нових відносин. Можливо, отримання звістки, яке потягне за собою великі і приємні зміни в особистому житті або в сфері професійної діяльності. Всі проблеми другої половини дня пов'язані з дітьми і міжособистісними відносинами. Тельці. Критичний день, ваш життєвий потенціал має тенденцію до зниження. Утримайтесь від відповідальних рішень і активних дій у сфері професійної діяльності. Не намагайтеся занадто спиратися на партнерів і не чекайте допомоги від близьких. Все це тільки зашкодить справі і викличе безліч непотрібних проблем. Близнюки. Сприятливий день, ваш життєвий потенціал має тенденцію до підвищення. Хороший день для прийняття відповідальних рішень і активних дій у сфері професійної діяльності. Можливо, вас чекають великі і приємні зміни, якими буде ознаменований наступний тиждень, а може і місяць. Вони пов'язані з дітьми, творчістю та особистим успіхом. Раки. Не намагайтеся занадто спиратися на партнерів і не чекайте допомоги від близьких. Все це зашкодить справі. Дуже ймовірна незапланована поїздка. Зірки не радять займатися вирішенням любовних питань. Цілком покладайтеся на свою інтуїцію. Леви. Несприятливе поєднання планет може призвести до фінансових втрат. У відносинах з коханою людиною краще стримувати свої емоції. Ймовірність великого скандалу надзвичайно висока. Можливо, отримання звістки, яке потягне за собою великі і приємні зміни в особистому житті. Діви. Здоровий глузд і точний розрахунок може вберегти вас від серйозних помилок. Всі проблеми другої половини дня пов'язані з дітьми і особистим успіхом. Поменше емоцій, побільше обережності. Ось девіз цього дня. Терези. День протиріч несприятливий для активних дій і справ, які потребують негайного вирішення. Вам доведеться витратити час і сили на рішення відкладених проблем у відносинах з оточуючими, переглянути намічені плани. Грошових надходжень не передбачається, але деяке поліпшення матеріального становища все ж можливо. Скорпіони. Ваша цілеспрямованість і творчий підхід до будь-якої справи принесуть відчутні результати. Можливо, потепління в натягнутих відносинах зі старшими членами сім'ї. Інтереси дітей теж зажадають від вас сьогодні особистої уваги та участі. Стрільці. Хороший день для прийняття відповідальних рішень і активних дій у сфері професійної діяльності та в особистому житті. Слід звернути пильну увагу на нові вигідні ділові пропозиції або нові знайомства та використовувати їх з максимальною вигодою для себе. Козероги. Сприятливий день для реалізації свіжих творчих ідей або нестандартного вирішення старих проблем. Прекрасний час для спілкування з представниками протилежної статі. Не виключено, що ви зможете реалізувати давню мрію або добитися успіху в особистому житті. Водолії. День відзначений нерішучістю та сумнівами. Комерційна діяльність або ризиковані фінансові операції завдадуть збитків. Іронія і оптимізм допоможуть знизити негативні тенденції дня. Вам корисні прогулянки на свіжому повітрі. Риби. День сприятливий для укладання угод, ділових зустрічей, вірогідно отримання нових цікавих пропозицій. Сьогодні можливі знахідки давно загублених речей або несподівана зустріч з давнім другом. Можливо, що саме цей день буде сприяти вирішенню сімейних проблем. Це був астрологічний прогноз на 15 серпня.